там меценати, волонтери чи пересічні громади, жодної копійки не пішло на сторону. А для того, щоб не було кривотолків, ми публічно це виставляємо на свій сайт, і кожна людина може ознайомитися з тою статистикою, яка є, це статистика об'єктивна, і з тими рішеннями, які поступали на ОРД. Тому що ми маємо один рахунок правопорядок. Тут приходимо до практика. Я приходжу образно до підприємця, кажу: Петро Іванович, така ситуація. Поможіть. Він каже: чим? Я вам гроші не дам. А що, ви вкрадете? Кажу: добре. І другий рахунок: от проплатіть берці. Він каже: оце я вам проплачу, але поставте мені на облік. Людина приходить, ми облікуємо це. Це берці, там бронежилети, там